Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Вітаю тебе на моєму каналі. На цьому каналі дуже багато цікавого. Про життя за кордоном, більше про Польщу, про одяг, подорожі, лайфхаки, косметику, рецепти та багато іншого. Якщо тобі цікаві ці теми, обов'язково підписуйся на мій канал. А сьогодні я розповім, як швидко зібрати валізу всього лише за 15 хвилин. Обов'язково став лайк, щоб не загубити це відео. І перед тим, як їхати у подорож, передивись його ще раз. Люди діляться на два типи. На тих, хто ненавидить збирати валізу, і тих, хто пакує речі без зайвих емоцій, оскільки використовує лайфхаки для подорожей. Куди б ви не збирались? У відпустку чи у відрядження, на навчання, в гості до друзів на вікенд, за місто. Без збору речей не обійтись. Документи, гроші, роздруківки, квитків та бронювань готуються в першу чергу і відкладаються окремо. Плануєте їхати за кордон? Обов'язково перевірте всю документацію. Паспорт, закордонний паспорт, квитки, роздруківки бронювань, страхові полюси, довідки, свідоцтва про народження дітей, якщо дитина подорожує з одним із батьків. А ще варто взяти з собою копію цих документів на випадок втрати оригіналів. Або завантажте фото їх на віртуальну хмару за допомогою ноутбуку, планшету, смартфону, аби ви могли всюди до них мати доступ. В подорожі вам точно знадобиться готівка, як і при перетині кордону важливо мати на руках певну суму готівкових грошей. Решту ж варто перевести на карту. Попередьте банк про те, що плануєте використовувати карту за кордоном і збільшіть ліміти, якщо потрібно. Також попередження банку, що ви вирушаєте за кордон, убереже вас від блокування карти в момент зняття своїх накопичень в банкоматі. Взуття, фен, дорожню праску пакуйте в пакети або, як в мене є, мішечки для подорожей. Покладіть на дно валізи. Запитайте себе, чи точно там, куди ви їдете, немає фена і чи так вам знадобиться дорожня праска. Одяг та взуття варто збирати не хаотично, а по готовому вигляду. Тобто раніше продумайте свої луки, плануючи поїздку. Ви вже завчасно можете припустити, куди ви будете ходити. Тому для піших прогулянок, походів до театру, в дорогу чи на вечірки потрібно відразу підбирати відповідний комплект одягу. Футболки та майки скручуємо в рулети. Одяг, складений таким чином, дозволяє спакувати більше речей до валізи. Крім того, якщо в подорожі у вас немає під рукою праски, м'яту блузку чи футболку можна повісити на вішалку до ванної кімнати, поки ви приймаєте душ. Висока вологість та пар допоможуть трішки розгладити складки на тканині. Якщо берете з собою шовковий халат, то оберніть його в цигарковий папір. Заповніть порожнини валізи спідньою білизною, шкарпетками, носовими хустками. Шкарпетки та спідню білизну можна також покласти і у взуття. Носки туфлів можна заповнити папером. Це вбереже від деформації, якщо ви не будете туди класти шкарпетки. Туфлі чи кросівки можна упакувати в одноразову шапочку для душу. Складайте взуття носком до п'ятки на дні валізи. Такий спосіб складання економить місце і зберігає баланс ваги у валізі. Ніколи не знаєш, що може статися в дорозі, тому деякі засоби не будуть зайвими. Аптечку із засобами першої допомоги, препаратами від головного болю, діареї потрібно мати завжди під рукою. Якщо приймаєте щось постійно, покладіть в рюкзак запас ліків на декілька днів, на випадок втрати багажу. Серед них є рецептурні. Не забудьте рецепт і оригінальні упаковки з інструкціями. Буває таке, що в аеропорту можуть перевірити рецепт на ліки. Всі прикраси можна запакувати в окрему косметичку, щоб нічого не загубити. Косметику великого літражу розливаємо по маленьких пляшечках. По-перше, в аеропорту вас не пропустять з великою кількістю
По-друге, навіщо вам так багато косметики на пару днів чи тиждень? І перш ніж пакувати крема, косметичні пляшечки і масла у валізу, добре перевірте їх герметичність. Креми чи гелі можна завернути у харчову плівку, аби вони не розлились. Перевірте всі кришки. Укладати крихкі речі краще всього в центр валізи. Нагору всіх речей у валізі варто покласти косметику. Все, що ненароком може розлитися – парфуми, шампунь, гель тощо. Обов'язково пакуємо в пакети із застіпкою. І ще один лайфхак. При транспортуванні рідких речовин у пляшках між кришкою та шийкою пляшки вставте шматок фольги та затягніть його. Таким чином нічого не прольється. Також не забувайте зарядні пристрої для тої техніки, яку берете з собою. Щоб у дорозі всі пристрої не сплуталися, згорніть їх у невеликі вузлики, обмотайте кожен з них пластиковим дротом або закріпіть скріпкою. Також буде зручно мати при собі у рюкзаку, наприклад, або невеличкій сумочці, щоб не шукати довго у валізі. Немає нічого гіршого, ніж намагатися впізнати свою валізу на багажній стрічці, особливо коли схожих валіз мінімум декілька. Потурбуйтесь про те завчасно, зав'яжіть стрічку на ручці валізи. Деякі мандрівники пишуть своє ім'я, номер телефону та країну подорожі, місто, наприклад, на стрічці, аби при помилці в аеропорту ваш багаж швидше потрапив до вас. Коли валіза буде зібрана, сфотографуйте її ззовні та відкритою всередині. Такий знімок допоможе під час розгляду з авіакомпанією, якщо з валізою щось трапиться або з неї зникнуть речі. Вам буде легше згадати і описати зникле. Ноутбуки, планшети, фотоапарати – все це може розбитися. У деяких аеропортах процвітає злодійство. Сумки переглядають через спеціальне обладнання не тільки для безпеки. Тому в багаж не потрібно класти гроші та дорогі прикраси. Почніть пакувати речі з того моменту, як ви плануєте свою подорож, у своїй голові. Кожного разу, коли ви думаєте про те, що хочете запам'ятати, пакуючи речі, запишіть це. Завжди майте список із собою. Ця процедура значно скорочує час пакування та усуває непотрібний стрес, викликаний переконанням, що я щось забув. Взагалі добре мати список назавжди. Один раз написали і зберегли в нотатках, при кожній подорожі не потрібно знову згадувати, що треба взяти із собою. Це не відноситься до одягу, взуття і прикрас. Не забувайте скласти поверх багажу речі, які можуть знадобитися в першу ніч. Коли ви приїдете туди і надто втомилися, щоб повністю розпаковувати речі, ви не створите безладу. Якщо вам потрібно залишитися на ніч під час подорожі, вам не доведеться розпаковувати весь вміст сумки в пошуках зубної щітки, рушника чи піжами. Навіть якщо вага вашого багажу висока, це не означає, що ви повинні максимально використати його. Пакуйте стільки, скільки можете нести. Тож давайте пакуватись мудро і легко. Крім того, десь повинні бути сувеніри з тієї країни, куди ви їдете. І останнє, але найважливіше, завжди беріть із собою позитивний настрій у подорожі. Ось так легко і просто можна зібрати валізу всього лише за 15 хвилин. Якщо у вас буде на руках список, який допоможе швидко вам це зробити. Тому зберігайте це відео, користуйтеся перед тим, як ви будете їхати у подорож, ставте лайк і пишіть коментарі. Якщо я щось забула, напишіть, будь ласка, під цим роликом. І ще раз повторюю, що краще написати невеличку нотатку, те, що обов'язково ви завжди повинні брати у свою подорож. І підписуйтесь на мій канал, тому що незабаром я також відправляюсь у подорож. Буде невеличка, але цікава. А ми з вами вже побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!